Всім привіт! І днес ми будемо грати в прсто. Ну, нова гра, ну я, не дуже нова. Ми ж не всі ці балагани. Польської студії. Не знаю, як назва. Програм досить. В принципі, сама досить цікава. Може повісти. Ну, зараз там. Збираємо. Заболотимо. Наші значка, я все вибираю його. Просто так легше. Поганий початок. І графіка теж файна. Досить довго починається. Я ще нічого не робив, але сохранилося. Непогано. Ну, тому грати йдемо. Це лише просто подивимо на відео. Це наші абонінці. Да, я зрозумів, відео інтересне. Цікаво. Але і гру хочеться зіграти також. Даша. О, нарешті. Яке все зашукане. Да, купив, конечно, можна було поміняти. Це кажуть. Ну і Козний главний герой. О, хлопці. This is Warsaw calling. This is Warsaw calling all the free nations. My name is Robert Hawkins, and I am an American war correspondent broadcasting from inside the heart of the besieged Warsaw. What I'm about to tell you is a story. A story of ordinary men and women all across Europe who have stood up to Nazi tyranny and oppression. For 4 years, I have traveled with these remarkable people, partisans, freedom fighters, and home armies. I have lived with them, fought with them, and seen the sacrifices they've made in the name of freedom. I have documented their stories, and now they must be told. This is a story of resistance. Come on, move! I didn't think it would be this bad. It'll get worse before it gets better. We must get back on the barricade. Come on, we must help! Hold the line! Attack! Pockets to the barricades! If it moves, kill it! Man down! Medic! Attack! Reinforcements! This way! Sie sitzen in der Falle! Keine Gnade, or we're finished! Come on, move it! Faster! Ich brauche Munition!
cheating death, my friend. And And some skill with a firearm for a writer. I was in Spain for a time in 38, and there was France. France. That's a story for later. Come on, Hawkins, we haven't got all day. Каналізацію! Let's go. Напоминає щось черепашок ніндзя. Странно, я був за 3 метри від неї, і через секунду я вже вмів. Як ви так приміщаєте? This way. Voices from the underground, right? You went through my things? I'm just jotting down some thoughts, observations, really. Давай я піду сюди. Oh, words can be used as a sword that cuts both ways. Mind you remember that in your Ну і надовго не observations. This is my mother's homeland. Я I'm mindful of that every moment I'm here. That's good. Я догадуюся. Глибше і глибше. Rosetta Hawkins, you're... Ва? Як? За що? Я ніч не зробив. Да. Нічого собі. Rosetta Hawkins, you're late. The Germans aren't on our timetable. Better late than not at all. A policy of your President Roosevelt, I believe. Okay, we are taking St. Cross Church. We will take the natives by surprise from 2 points of entry. Are you in? Ну, мало ли. Consider it done. Can I take Hawkins with me? No, I have another job for him. We need at least 2 entry points into the church to catch the enemy off guard. I'll see what I can do. That tunnel will bring you close to the school, while this route is the quickest to the station. Get some new gear from Kowalski over there, and good luck. We'll meet later. А я Which do you prefer? We need you to take a small team of men and ambush that Nazi convoy. You must stop it from getting here. Count on it. You two, you're with me. Let's move. Yes, sir. Зустрінути його з того чи з того. Не знаю, де ще був дякую. Так, давайте, все. My thoughts exactly. You will not be disappointed. Все, там собі вибрати. Да. Зістали за мост. О, погано. Да. $500 автоматически. Это что, все? Готово. А, нет. Der macht mir keine Angst. Er sitzt doch den ganzen Tag mit seinen Lakaien in einem warmen Büro. Ist da jemand? Но не мощні. Er ist hier drüben! Як може бути таким інвалідом? Даже не видели, що під ними партизани жили. Кидав, да. Це я! Та що таке з самого початку ПМ? Der macht mir keine Angst. Так, понятно. Ist da jemand? Zeig dich! Що видать зараз? Ну чого си? Ви виділи, як провісся по времени. Ха! Тільки що в мене вимкнувся бандікам. Адже відео зареєстровані принаймні більше 10 хвилин знімати не можу. Тому доведеться все відео об'єднувати в одно. Так.
ПСП вже просідає. І паничок. О, тут тут ще бувати можна. Contact! Це я! Цей контакт! Де ти видиш контакт? Тут сигнал! Sieht ihn Er jemand? ist hier drüben! Friss das, Partisan! Стой, стой! Hier ist er! Я не бачу нічого. Da ist er! Я знаю, я просто не можу. Реальний хам. Werfe Granate! Ха-ха, канати. Да. Знали. Такі, а то їх було. О, сохраняшка пройшла. Нажимайте F, чтобы открыть дверь. Да. Честно. Он взял. Взял. Еще. Аккуратно. Тихо. Дуже тихо. Це можеш. О. Так. А в что он стреляет? Дай мне попал. Да. Я не пишу. Самые бесшумные соседи. Завтра ты брешься меня. Я попался. Ха! Нет. Просто. Was zum Teufel? А! Entdeckung! Ты все спорту. Gefangene exekutieren! Alle! Kontakt verloren! Entdeckung! Контакт канон. Скат, познай. Это же Да, я сказал. Unbekannter Gegner in meinem Sektor! Entdeckung! Волной то, что сделали патроны заключают до пивча. Entdeckung! Position halten! Декорик. Да. О. Теперь кулемет. Немцы хватит свои планы. По штабелям. Ха, на пролом.
get your chance. Do what you will. You Nazis always do in the end. Teraz... Będę... Tak. Pa. A якого я попав? There's a shortcut you can take. Що він тут робив? Now go, son. On your way. You know Kozera. Know him. Що He ти was raised звучав? at the Paris orphanage. Now go with God. All of you. А, ні, я купити не можу. Тепер куди? Ти що, назад мене посилаєш? Це я через таке пройшов. Геніальний, да? А, ні. Організація. Пашка ниндзя. Повертається. There's a metal grate which will lead to the catacombs and then to the church itself. We need to look for a lock. Let's go. You too. You're up. You know what to look for. Ще знайду. А, ні, ну, добре. Далі. Він похожий на нім. Щось зробили розмову. Організація це якась. Нереалістична. Я вам так. Новая задача доставки из 4 вещества в хранилище. Куда в хранилище? Немцы. Была гениальная идея доставить из зачатки мира. Er ist hier drüben! Alarm! Er ist hier drüben! О! Nichts wie weg hier! Я на стороне не знаю. Er ist weg! Правильная идея. Нет, не может. Да. Нет, ну сюда. Сливы. Хватит. Что мы собьем? Хватит, не знаю. Готов. Ну так, не знаю, де. То добре, що тут є карта. Все міняє. Hier ist nichts! Ти що йти? Wir haben die Gegend durchsucht. Und Kurt hat Wetten angenommen. Wie die Ratten. Да, ну тут точно є німці. Wir bomben sie kaputt. Aber sie klammern sich trotzdem wie verrückt ans Leben. Ja, so hat Jugendpott gewonnen. Aber er musste den ganzen Abend das Bier zahlen. Also war das schon in Ordnung. Тихо. Стріляй. Verteidigt euch! Ich sehe ihn! Да, ну ти можеш, ну. Oh, Scheiße! Да, шайся, ну то точно. Проблема у вас серйозні буде. Не запнусь. Ні, ну головне, ти не запнула пати. Та що ж ти, блин? Ну ти дивись. Лох.
куди? Є! Останній. Ну і куди? Ага. Це дурі мало бути. Странно, нащо я піднімав горі, коли можна було сразу обійти. Логіка ніяк. Ха, я по амнезії, всі двері закривати. Зараз закривати треба. Wir werden angegriffen! Ich sehe ihn! Ja, ist gut! Ah! I know what! No, come on! Du bist ja. Ja! Oh! In Deckung! FPS стабильно. Назад, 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 назад. А! Где? Да что было? Давай! А! Ну это ладно, я чуть не убил. Один готовий. Мінус один. Де? Ти на нього снайпер. Чуть-чуть це перезаряджаємо. О! Давай. Да, нет. А! Він бив мене, я вбив його. Лишній початок, лишній початок. Та ну! Так, треба все потихо. Лиш не панікувати. Без паніки. Спокійно. Просто собі йду. Нікого не чіпаю. Давайте, куди? Що говорю? Не треба. Ні! А! Та що ти будеш робити? Та як? О, я себе водив, ідеально. Ідеально, Вова. Kontakt!
Де мій синій кулемет? Пойму. Ich habe freies Schussfeld! Ну він просто цифровий меч. Ich brauche Munition! Ja. Чувак, да це астма. Тут ще не можеш воювати. Як тебе такого взяли? Вона є ясні. Я помню. Тут є тот, який мене завалив. Прямо. Er ist hier drüben! Не вдалося тут. Так, і ще буде мій головний мен. Нет, не. Жаль. О, здоровчак. Дайте щось переведу. Не можеш? Жаль. Ух ти! Снарядів. Нічого си, патрончики. Ким нас вона може йти? А нет, но мы же взрывались. Удерживайте, размещайте, включать трека можно. Ну, короче, неинтересно. Видно. Да, А, установить. А, найдись. Да. Давай, давай, давай. Так, что рано выбухнули. Непогано. Подивіться, який я борзий. Просто з пістолета. Я раз. Що далі? Тепер точно всі помітять, кульки були не. Да. Да лезь! Но. Ха! Берег специально. Ідея майкової ніж. Ще раз і все не вже так. Так, що тепер? Що не сохранилось? Все наново. Буду сподіватися. О, да. Игра сохранила. Круто. Ха. Да. Ой! Тут же ж пробіл треба вважати. Або Enter. Або разом. Треба приймати кнопку Enter. Ну. Are we ready? Yes, I want to thank you. You're proving to be a huge asset to our cause. Like I said, we're all in this together. Indeed. We have two teams stationed, one near the exit from the catacombs, second by the side church wall. You can join either and play first fiddle. Cosetta is already waiting for you. I'll get to it, sir. Hawkins, this church is very important, not only for its strategic value, but as morale booster, to show them that we can fight and win. I write for a living. I know how this works. We'll do our best. Godspeed. Ну що ж, понятно. Думаю, низько
на цьому і закінчимо. Сохранення нас вже було. Тож, ставте лайки, коментуйте, заходіть. Нові будемо робити випуски. Всім пока! Раньше здесь был мат.